Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube-каналу Львів Медіа. Дякую вам за довіру, дякую, що ви з нами. Сьогодні ми говоримо про лютий, який для багатьох триває вже не 2 роки, а 10 років. 10 років в кривавому лютому, тому що 10 років тому у лютому були на Майдані Незалежності найбільші розстріли мирних протестувальників. 10 років тому в Україні відбулася Революція Гідності. Я сьогодні вам представляю своїх гостів. Це Андріана Дегдалович, донька Героя Небесної Сотні Андрія Дегдаловича. Пані Андріано, мої вітання. Слава Україні! Героям слава! Для вас теж лютий вже триває 10 років? Так. І насправді для мене це трохи так дивно було, коли я побачила, який ажіотаж навколо цієї річниці. І як люди, які раніше не таку активність проявляли в шануванні Героїв Небесної Сотні, тут раптом активізувалися. І для мене це такий трошки був спочатку шок, тобто, бо для мене немає різниці, чи пройшло 5 років, чи 6, чи 10, чи пройде там 15, 20. Для мене ця тема все одно болюча, вона для мене важлива, і я рахую, вона важлива для всієї України. І незалежно від того, які терміни, ми маємо говорити, ми маємо вшановувати. І тому так спочатку трошки дивно було. А як ви думаєте, чому такий був ажіотаж? Ну, саме зараз і є ажіотаж, так? А мені, знаєте, а ми чомусь, напевно, любимо цифри якісь такі. Рахуйте, завжди в нас де ювілейні дати, великі річниці. Почалося повномасштабно, ми там дні ж рахували, і постійно були пости там 500 днів повномасштабної війни, 700, 1000. І я не знаю, напевно, просто якась така у нас любов до цифр, інакше це не назву. На жаль, маємо таку прив'язку до якихось днів і дат. Тобто просто якщо згадувати хронологію, то офіційні джерела інформації говорять про те, що Майдан закінчився 22 лютого 2014 року. Офіційно ніби ставлять крапку, коли Янукович втік з країни, але тоді почалася і анексія Криму. Про це трішки згодом поговоримо. Ми все-таки тут більше зібралися поговорити про Героїв Небесної Сотні, зокрема, і про вашого батька. Скільки вам було, коли почалася Революція Гідності? Мені було 20. Ви вже були доволі свідомі, ви вже були, напевно, і учасницею. Так. І я вчилася в Академії друкарства. Я пам'ятаю, як нас навіть не збирали, просто самі організовувались. Викладачі деякі підтримували, деякі були проти. Бо в нас був такий викладач, який казав, Європа тупих не потребує, ви вчіться, а потім йдіть. І це була прикладна механіка. Ми ходили на механіку, відсиділи 1,5 години і потім йшли на Майдан, на Шевченка. І я в основному була тільки у Львові. Так, але в мене багато моїх знайомих їхало в Київ, зокрема, на той час мою близьку подругу, вона була під час розгону студентського Майдану в Києві. І я пам'ятаю, як вона розказувала, як вони втікали, як це було страшно. І їй повезло, вона втекла з подругою. Але от якраз у цей момент, коли побили студентів, коли на них пішли здорові мужчини з палицями і почали бити беззахисних дітей, оце стало тригером в моїй сім'ї. Бо в мене батько, насправді, він був учасником помаранчевої революції. І він після того, як вона закінчилась, трошки розчарувався. Він зрозумів, що революція ні до чого не привела. І коли починався студентські ці мітинги, він дивився і казав, ну подивимося. Молодь, вона хоче, подивимося, до чого вона дійде. І коли вже побили студентів, він зрозумів, що це вже не про європейські цінності. Це вже не про те, чи має Україна тримати напрямок наступ ЄС чи ні. Це ж зовсім за інше. Це ж йдеться про свободи, за демократичні цінності, за право висловлювати свою позицію громадянську. І він каже, він знає, що там в мене друзі є. Та? Він розуміє, що це от мої однолітки. І вони тоді дуже добре пам'ятають цей день. Як він з друзями, зі Сокільник, ми там проживали і проживаємо зараз, поїхали до Львова на Майдан під Стелу, і буквально через пару годин він вертається. І ми такі, що так швидко. Бо то було вечором вже. А він каже, ми подивилися, що у Львові нема що робити. Тобто, що постояти під сценою, покричати, треба їхати на Київ. Якщо ми хочемо змін, треба їхати на Київ. І при цьому він взагалі прийшов з гадки, в мене 5 хвилин, і я поїхав. Ви пам'ятаєте, що моя мама каже, так, стоп, а куди?
може, твоє бюджет щось з дорогу дамо? І тато такий, годинник, ну добре, ще є час. І тато зібрав речі, якісь там їжу в дорогу, одяг, сумку. І вони тоді машиною, по-моєму, машиною, я зараз можу помилятися, але разом з іншими мужчинами поїхали на Київ. Це було 1 грудня, як він там був. Він вертався потім ще додому? Буквально декілька разів. Бо взагалі вони як приїхали 1 числа на Київ, походили, подивилися. А потім ті машини, з якими він їхав, кажуть, ну все, ми додому. У нас робота, сім'я, справи, ми не можемо. А в мене тато подивився і каже, подзвонив до мами порадитись. І вони вирішили, що потрібно ще залишитися. Що якщо так всі розійдуться, справи не буде. І він відклав всю роботу, яку міг. У нього були незакінчені там об'єкти, незакінчена робота. Він все пояснив, відклав, і він залишився в Києві. І фактично з цього моменту 3 місяці, що він був на Майдані, за який, напевно, разів 3 тільки приїжджав до Львова, додому. І то один з них, це його буквально заставили. Тому що він отримав поранення, наскільки я пам'ятаю. Так. Що це було? Це було 20 січня. Ми, як знаємо, тоді на Грушевського були дуже такі гарячі протистояння і стріляли гумовими кулями по очах. Ми недавно вдома з мамою згадували, що це якраз це ж ніби якраз свята ще. І ми були в гостях і дивилися новини, і там якраз розказували, що обережно стріляють по очах. Нехай майданівці носять якісь захисні окуляри, охороняють свої очі, бо стріляють саме по очах. І ми тоді ще не знали, що один з них, кому влучили, це був мій батько. Резинова куля попала під оком. Дуже близько, бо око врятувалось. Око було ціле, але було дуже багато крові, як ми вже тепер знаємо. І він навіть не хотів йти до лікарів. Тобто навіть не то, щоб до лікарів професійних звертатися, бо це було небезпечно. Як ми вже знаємо, викрадали тоді людей, що є прикладом Вербицький і Луценко, так? Він навіть до тих місцевих, які були на Майдані, які допомагали, він навіть до них не хотів звертатися. Тобто він такий, все добре, все добре, все добре. Мамі він сказав, звичайно, що таке сталося, але мама думала, що там просто синяк. У нас є навіть фотографія, де видно, що реально там така шкіра потемніла біля ока. І думали, що це просто синяк. Але коли його заставили приїхати додому, він був в афганській сотні, і тоді сотник сказав, давай, підлікуйся, потім до нас. І теж його вивозили, це теж дуже така цікава історія, бо тоді вже були орієнтування на людей. Зокрема, на мого батька було орієнтування. І його, щоб вивезти, перевдягнули в іншу куртку. А в машині на блокпостах він давав, що спить. На нього кидали якісь речі, щоб не було лиця видно. Він ховав лице, щоб на блокпостах його не побачили, що він, і щоб не забрали і не витягнули. А от приїхав він додому і щось дивився, і мама побачила, що тато отак очі звужує і що придивляється. Вона така, що в тебе? Чекай. Каже, що з зором? Все добре? Та, все добре, все добре. Але вона каже, зрозуміла, що ні. І ми тоді почали шукати лікаря. І звернулися до лікарки, і офіційно навіть ніде не вказували. Знову ж таки, тільки через те, що боялися, що будуть матеріали, по яких зможуть зробити справу якусь. Було 20 січня, так? 20 січня. І рівно 20 лютого, через місяць, ваш тато отримує 20 січня це не було перше таке його поранення, насправді. Воно було ще в грудні, 11 грудня. Це було якраз на Інститутській під мостем. Майданівці стояли в ряд, закриваючи прохід для беркутівців. І тата гаками, вони кидали гаки за одяг, чіпали і витягували. Так тата витягнули і почали бити. По ногах били, по нирках, хотіли, щоб він став на коліна. А він за них вчіпав, він високий мужчина, там 2 метри зросту, широкі плечі. Він за них вчепився, і він на них висів, але він на коліна не встав. І один з їхніх командирів Беркуту побачив, що в тата на грудях накидка афганська сотня. І сказав, афганців не вбивати. І тоді там почалася ще якісь заворушки. І тато зміг обдурити беркутівців. І він втік, обіг 2 квартали і вернувся на Майдан. Тут навіть жартували, що це його таке перше бойове хрещення було. А ви зідзвонювалися з татом в цей період? Спілкувалися? Про що говорили, можливо? Я пам'ятаю один дуже сильний дзвінок, коли він все попросив, кожному дати трубку, він прощався. Це було коли?
Я зараз не скажу, це, напевно, вже був лютий, але ще не 18-20. Бо я знаю, що був не остання розмова. Ой, зараз. І це дуже важко було взагалі розмовляти. Але він казав настанови кожному мамі, мені і сестрі. Моїй сестрі на той момент 10 років було. І він кожному сказав, що ми маємо робити. Час не лікує. Ні. Я вчора говорила з подругою, вона мені питається, як такі дні? Як тобі? А я кажу, такі неоднозначні емоції. Тут я плачу, стою, от просто сльози заливають, а відвернулася, а вже бачу дітей, вже ходять з ангеликом, я вже посміхаюся, я вже жартую з ними. Відійшла 2 метри в бік, і я вже знову стою, плачу. І це просто такі емоційні качелі, які дуже важко пояснити. Бо це час не лікує. Навпаки, напевно, навіть загострюється цей біль, коли ти розумієш, скільки моментів в тому житті відбувається, які батько не бачить. І він не може з собою їх розділити. І це насправді тільки складніше стає. Трохи робота допомагає. Бо я все ж таки працюю в музеї та очолюю його, і ми говоримо про героїв. Я додам, що Андріана працює в музеї Революції Гідності. Просто гідності. Гідності. Та музеї Гідності в Львові. І я його очолюю останніх 3 роки. І ми стараємося, тут така віддушина, що ми можемо робити заходи, вшановувати пам'ять українських героїв, про них розказувати. І воно трошки допомагає, коли ти бачиш цю віддачу від людей. Ви відчували цю віддачу від людей останні 10 років? Я просто пригадую, коли відбувся похорон вашого батька, то його, мені чомусь така ця картинка, коли тіло вашого батька несуть від дому, де ви живете, до кладовища, це Личаківський цвинтар, це практично центр Львова, а Андріана, ви вже казали, що в Сокільниках це передмістя Львова на руках. Виходить, що... А потім була ця віддача? Бо труну по Сокільниках несли на По руках, Сокільниках, а так. Потім від перехрестя на Стрийської, від Стрийської Сокільники, вже машина їхала, але всі люди йшли пішки. Я дуже пам'ятаю добре оцей момент, бо в мене так з пам'яттю теж дуже є провали, коли я взагалі якісь дні не пам'ятаю. А цей момент не пам'ятаю, бо я йшла і я дивилась на людей. І я бачила, я дуже пам'ятаю чітко, як мужчина стояв у білому костюмі, і він став на коліна. Для мене такий шок це був. Але насправді, ви праві, такого як тоді нема. І взагалі, насправді, якщо вже, віддача є, знаєте, коли я приходжу і кажу, добрий день, а ви знаєте, я дочка Героя Небесної Сотні. І тоді вже люди, зовсім по-інакшому реагують. Бо в мене були випадки, коли по роботі я представляюся як директорка музею, ми щось розмовляємо, і там один мужчина б'є себе в груди і розказує, та я, можливо, і більше герой, ніж вони. А що такі розумні, то хай родини йдуть працювати, а я спеціаліст, що ви до мене то хочете. Я кажу, то давайте знайомитися, я дочка героя. І все, після того він там в ноги не кланяється, вибачається, бо він не знав. А що то міняє? Твоє ставлення? Чи просто, що я почула твоє ставлення справжнє? Чи коли в колективі компанії, наші львівські доблесна поліція говорить про те, що біля Шевченка збирався антимайдан. Коли я кажу, може все ж таки Майдан, мені каже, яка різниця? І що, на грудях табличку носити? Дочка Героя Небесної Сотні. Це дуже, дуже насправді дивно. І з тим треба щось зробити. Я бачила відео нещодавно в Тіктоці, коли молоде покоління, 20+, запитували, що ви знаєте про Майдан, про Революцію Гідності. Вони такі, ми ще цього в школі не проходили, ми нічого не знаємо. І мене насправді це трошки дивно, тому що мені здається, що є доволі багато вже знятих фільмів, і документальних, і інтерв'ю, і в принципі в кожному місті є про це згадки, стоять таблиці, напевно, а про це не знають. Знову ж таки, це є реально, ми про це тільки вчора розмовляли, бо в нас насправді, по-перше, нема культури пам'яті. Це проблема дуже серйозна.
В школах, в мене знайома, вона займається з дітьми. Вона є вчителька катехетної школи, і вона займається з дітьми і каже, у нас була річниця Голодомору, а я боялася з дітьми про це говорити. А через те, що батьки прийдуть і скажуть, а чого ви моїй дитині це розказуєте, це її травмує. Коли вчителі кажуть, ми не можемо говорити, бо батьки будуть проти, бо це дитинку травмує. Вона не має знати про те, що людей вбивають зараз. Вона не має того робити. Коли діти самі захотіли піти на похорон до героя України, який загинув на війні, вони дістали в школі, бо вони не мають права ходити на похорон без батьків. Ну, тобто це є те, з чим ми стикнулися, що насправді нас зараз є. Є вчителі, які не мають бажання розказувати дітям про це, а є батьки, які не хочуть розказувати дітям, бо вони їх травмують в такий спосіб. Але ми дітей більше травмуємо, не розказуючи. Бо, як вже казали, інформація є всюди, і інформацію ти не профільтруєш. І дитина все одно вона бере цей негатив. Але так, як вона не розуміє, чому це сталося, вона робить власні висновки. А які висновки може зробити дитина, яка ще не сформувалася як особистість? Тому ми маємо проблеми, що дивляться російський продукт споживається. Бо дитина не робить висновки. Ми маємо дітям ті висновки дати правильні. І щоб вони вже росли на них і розуміли все. Ну, насправді, якщо ви згадали вашу сестру, вашій сестрі було 10 років, коли загинув тато. Зараз їй 20. Так. І вона десь ровесниця оцих опитаних дівчат. Я, звісно, підозрюю, що це була вибірка спеціально. Ми прекрасно розуміємо, що є і молоде покоління, яке зараз воює, яке виросло на історіях Майдану, і історія героїв Майдану, і воюють. Так, але це такий дисонанс, виходить. Ну так, і знову ж таки, мою сестру не можна рівняти, так? Бо ми знали, що вона має бути художником. І вона мала йти вчитися в Академію мистецтв Львівську. І буквально за тиждень до подачі документів вона каже, а я передумала, я буду йти вчитися на історика. Вона зараз вчиться в Київському національному університеті Шевченка на історика. Ну, тобто, і вона от собі просто, там, будучи дорослою відносно, вона подумала і вона вирішила, що вона малювати зможе завжди. Але вона хоче досліджувати історію, вона хоче розказувати правдиву історію. Вона не хоче, щоб її переписували, що ми, на жаль, вже маємо. Ми вже стикаємося з тим, що переписують історію, що неправильно трактують Небесну Сотню. Недавно був допис, не буду казати в кого, про те, що Небесна Сотня вийшли зі зброєю в руках захистити Україну. Ну просто хтось не подумав, не догледів. І вийшла така от ситуація, яку росіяни візьмуть собі на озброєння і почнуть казати, дивіться, це був державний переворот, вони були зі зброєю в руках. Хоча на Майдані не було, протестанти, ніхто з учасників протестів не мав зброї, вони йшли не за то, вони йшли з дерев'яними щитами, щоб врятувати поранених на Інститутській і забрати тіла. Оце як ваш батько, він ж мав, якщо я не помиляюся, саморобний бронежилет, і він якраз в той момент, коли загинув, відтягував пораненого. Він не відтягував, але він йшов. Йшов по ньому. Так, в нас просто, по батькові, в нас є всі матеріали його смерті. Ну, тобто, ми вже навіть говорили з таким, що відчуття, що це просто показово знімали. Та? Хоча, ми знаємо, було дуже багато журналістів, дуже багато матеріалів є. Це, що війна, що Майдан, це в Україні це ті події, які дуже добре задокументовані є. Так? І в нас видно, як він піднімається по Інститутській, як там сидять мужчини, за щитами сховавшись, він до них підходить, стоїть біля них, і йому один з них щось говорить. Це ми потім вже дізналися, що це був, по-моєму, вірменин, і він каже, смотри, брат, снайпер. І в мене батько піднімає голову з таким, щоб глянути, і в цей момент, видно, що він вирівнюється. В цей момент куля попадає йому в груди, і він тако згинається і падає на спину. І в нас є відео, як його потім вже відтягують, як намагаються реанімувати, бо він буквально, 3 секунди. Ще в нього сталося, куди влучили, він ще встиг показати ось так, і все. І йому адреналін пробували вколоти в серце, бо був маленький вхідний отвір. Але коли перевернули на живіт, то побачили, що є великий вихідний отвір. Оце була куля, і я не знаю, як вона правильно називається, але вона всередині всі органи просто перемолола, і вона вийшла взаді набагато більшим отвором, ніж заходила. І врятувати його було вже неможливо. А хто вам сказав, що тато загинув? Це теж...
У нас з татом на Майдані був друг сім'ї, він з Рудок, мужчина. І він не міг подзвонити до мами. Він подзвонив до своєї сестри, яка була в Рудках, а вона подзвонила до мами і сказала. І тоді мама вже почала передзвонювати до тих, хто був на Майдані, і перепитувати, що то правда. Якщо ми говоримо про історію вашого батька, ви сказали, що у вас дуже багато відзнятого матеріалу, по суті, похвилинно, можна сказати, так? Але чи вдалося вам, вашим адвокатам, встановити, хто стріляв, хто це снайпер, і чи притягнули його до відповідальності? Так. У нас по татові є доказано, що це Амброскін, що це він стріляв. Видно, є відео, де видно, як він вистрілив, після пострілу відійшов, зняв, на лиці в нього була чи балаклава, чи не пам'ятаю що, і зняв, видно, лице, можна встановити риси, що то є він, це доведено. Але його обміняли в 19-му році разом з іншими 4, які проходять по справах вбивств 20 лютого. Його обміняли. Мало того, йому дали термін 15 років за вбивство. Але по закону Савченку він вже відсидів той термін. А його обміняли тоді Зеленський обміняв його з іншими. А Амброскін, довго не думаючи, поїхав в Донецьк, сфотографувався з автоматом і написав, що він буде мститися. І буде вбивати далі наших. Тут насправді таке дуже питання тяжке, тому що тоді, коли був цей обмін, коли віддали вбивці Героїв Небесної Сотні з полону, забрали наших військових. Це спекуляція. Це була, насправді, це по-перше, це явний признак того, що це і Росія винувата в розстрілах Небесної Сотні на Майдані, через те, що вони захотіли обміняти своїх громадян, наших українців, які вбивали українців. Але крім того, це була спекуляція, це спеціально, вони не могли їх відпустити, через те вони вирішили обміняти, щоб в суспільство це м'якше сприйняло. Ми маємо ще розуміти це, бо якщо б просто відпустили, суспільство би це не сприйняло. А так обміняли, і що ти маєш казати? Тобто вони зробили ворожнечу між рідними, в кого сини, батьки в полоні, і між тими, хто їх втратив. І аж як реагувати? Але мало того, ми просимо зараз, щоб була переглянуті ті справи. Ми хочемо, щоб їм дали довічне. Хоча б заочно їх засудили. Хоч заочне засудження, як на мене, це просто для галочки насправді робиться. Але хоча б так, щоб в нас якось їх визнали винними офіційно. Бо зараз вони всіляко затягують суди. У мене мама просто тільки проходить, як потерпіла, вона приїде в Київ, прийде, каже: добрий день, суддя захворів, ми переносимо справу. І все, і вона назад до Львова. І вони таке ще спеціально затягують, щоб батьки повмирали, щоб діти виросли і вже завірилися, їм було не до того. І мало того, ми Небесна Сотня, родини Небесної Сотні не мають ніякого статусу. Ми йдемо як родини загинувших під час акцій протесту. А це, крім Небесної Сотні, є беркутівці, які так само загинули. Це є тітушки. І ми по факту є в одному списку, по наших законах і по їхніх відсутностях. Ми вже згадували про те, що діти виросли на історіях про героїв Небесної Сотні, які потім пішли в добровольчі формування, хтось став добровольцем 22 лютого 24 року. Для вас оцей ланцюжок такої великої повномасштабної війни логічним був після Майдану? Чесно, я не думала. Тобто я до останнього сумнівалася в тому. Тобто я входжу в те число людей, які думали, що нічого не буде. Бо для мене це теж був шок, як для більшості, насправді.
Я брехати в тому плані не буду. Ну, я думала, що Путін не піде, що він не буде ризикувати. Але, правда, я тоді очікувала, що якщо він почне повномасштабне вторгнення, Європа інакше відреагує, що будуть якісь активніші їхні дії. А вийшло, що... А він, напевно, краще знав, як відреагують на його вчинки. Він, напевно, все ж таки в нього великий штат працює, різних людей. І він розумів, що йому нічого не буде. Що Європа це попустить, спустить. І єдине, він не знав, наскільки ми, українці, сильна нація, наскільки ми готові захищати свою територію, свою незалежність України як держави, і що люди готові на танки йти з вилами і битами, з голими руками. Там, де заходили росіяни, це тимчасово окуповані українські території, в них, очевидно, були списки учасників АТО, ООС, правоохоронців і списки майданівців, їх рідних. Вони ставали теж в цей, на жаль, але розстрільний список. За 10 років, напевно, складно знайти відповідь на це запитання, але чому вони так зненавиділи Майдан? Ну, це, до речі, як я бачу, проблема не тільки з Майдану в Росії, а й в Україні. Бо хто такі майданівці? Що таке Революція Гідності? Це люди вийшли на протест сказати, що влада робить щось не так. І вони мають право голосу. А таких людей бояться. Бояться людей, які готові визнати, що готові сказати, що ні, ти не правий, давай щось міняти. Так? Ми бачимо, що в Росії, що в Білорусі, як тільки починалися якісь акції протесту, їх побили, гарно настрашили, вони повтікали і все, і воно закрилося. А нас ти не налякаєш тим, що ти виставиш якогось там беркутівця чи поліцейського збитою резиновою. Наші люди не бояться такого, вони хочуть боротися, готові боротися до останнього. За те, що вони вірять, за свої переконання, за краще майбутнє. Тому таких бояться, бо ти ними не будеш керувати. Бо такими людьми не покеруєш. І ці люди, вони мають вплив на суспільство. І, зокрема, активісти, учасники Революції Гідності, рідні Герої Небесної Сотні, ми ще маємо якийсь вплив на суспільство. І ми своїм прикладом можемо показувати людям, як потрібно робити, як потрібно жити. А такі люди, вони є небезпечні, вони не рівняються. Про російський слід Революції Гідності, так? Окрім того, що росіяни зараз бояться учасників Революції Гідності, Офіс Генпрокурора вийшов із заявою. Ми пригадуємо, так, що були припущення, що снайпери беркутівці були з Росії. Так? Офіс Генпрокурора виходить із заявою і говорить про те, що били та вбивали українців, так, це правоохоронні все-таки були правоохоронці України, але це було під впливом РФ, а російських снайперів на Майдані не було. Ну, дивіться, ми з Росією багато років активно дружили, так? Кордони у нас фактично були відкриті. Так, ми могли їздити без паспортів, лише з внутрішнім. Так. Крім того, громадянство українське дуже легко робилося. Наприклад, зокрема, керівник Львівського Беркуту Пацеляк, є доведено, що в нього є російське громадянство. Це вже доведено є в судах. Українського його позбавили. Він зараз судиться, щоб йому повернули українське громадянство. Тобто, а ми звідки знаємо, скільки є таких, що їхні батьки в'їхали в Україну і собі зробили українське громадянство, але дітей виховували з тими російськими ідеалами, з російськими наративами. А ті повиростали, звичайно, вони підуть вбивати українських людей. А що їм такого? Але по документах українці, українську мову знають. Але ж по факту це росіяни. І крім того, за 2014 року війна, але ми кордони не закрили. Тим більше, скільки таких наїхало в Харків, в Херсон, а тепер вони попереїжджали сюди, а ми ж не знаємо, що це за люди, з якими вони фактично паспортами і метою, з якою вони почали втікати по Європі. Коли в нас є випадки, коли у Львові приходить біженка і отримує гуманітарну допомогу, а потім на вулиці дякую Путіну за неї. Я таких історій знаю дуже багато, які ніхто не зняв і вони не попали в ефір.
Але вони є, про це говорять, і волонтери знають про це. Але як вона отримала українське громадянство, чим вона думає, ми ж не знаємо. Бо ніхто про це не думав. Ніхто не думав, що може бути з цим проблеми. Або навпаки думав, але нічого не робив. Навпаки провокував таку ситуацію, заохочував до того, щоб росіяни приїжджали в Україну, робили собі українське громадянство, але потім говорили, що українські вони не розуміють, вони говорять російською мовою, і нехай Путін прийде сюди, веде війська. Або прийдуть зелені чоловічки. Як це так. було в Криму, на Донбасі, їх там нет, а потім Так. в кінцевому результаті у нас так зване СВО, Так. як наслідок. Тобто це велика комплексна була робота, яку Росія проводила не один рік. Так само, як ми зараз в мене в музеї, ми намагаємося теж робити заходи, і це велика комплексна робота. І ми по чуть-чуть, крок за кроком. І мені коли цього року кажуть, ой, Андріана, ти така молодець, у вас на меморіалі стільки дітей 20 лютого було. Я кажу, ми, по-перше, працюємо з освітою, а по-друге, це комплексна робота. Ми це робимо кожного року, приблизно в один той самий день. Вчителі вже знають, вчителі чекають. Це, може, не гарно говорити, але ми привикаємо, що це правильно. Це стає звичкою прийти 20 лютого, вшанувати Героїв Небесної Сотні. І це так має бути. 20 лютого піднімали особливий прапор. Так, 20-го? Так. Це прапор вашого батька. Так. Саме на меморіалі. Це доволі теж... Я розумію, що це для вас дуже емоційна історія, особиста, але якщо говорити в питанні просвітництва, це доволі потужний був крок. Так, і насправді, скажу по секрету, я не була в захваті від цієї ідеї. Бо загалом, як за прапор, в мене батька як вбили, його потім знесли вниз до Майдану, поставили, поклали тіло, і з кишені в нього дістали телефон і паспорт. Не встановлювали особистість, телефон вимкнули, щоб ніхто не дзвонив, щоб не відслідкували цей. Але в нього в внутрішній кишені куртки був прапор. Але ніхто на той момент уваги не звернув, бо це прапор з тканини, щось м'яке в кишені не глянули. Але вже потім слідство це прапор забрали. І він по справі проходив. В мене мама клопотала в суді, щоб прапор повернули. Але так як справи тривають, вони не могли його віддати, офіційно принаймні. Але потім все ж таки до неї там один мужчина підійшов, сказав, для тебе це важливо, вона тримає прапор, ми все одно потім будемо, якщо щось, то все палити. І він той прапор нам віддав, і він у нас вдома зберігався. І в мене мама, вона знала, що ми шукаємо прапор майданівський, який би хотіли підняти на меморіалі. І це вона запропонувала міській раді. Каже, дивіться, в мене є. Я була проти, бо це музейний експонат. І я вже як працівник музею, мені здається, що це треба дуже до нього так акуратно ставитися і не ризикувати такою річчю. Але вона каже, я хочу. Бо ми собі так думаємо, що батько, коли піднімався по Інститутській, він йшов з метою, коли відступить Беркут, підняти цей прапор, розкрити. І тоді йому там не вдалося. І ми подумали, що це було дуже гарно, якби його вдалося все ж таки підняти. І коли, якщо не 20 лютого, на 10-ту річницю, так ще й хлопчик, що піднімав, він народився 19 лютого, а його батько зараз служить і захищає нашу незалежність. Я вам дякую, Андріана, що ви прийшли, що в нас була відверта розмова, моментами болюча, моментами гостра і справедлива. Мені здається, що про біль треба говорити, і говорити зі всіма, і зачіпати різні теми цього болю. Тому що якщо 10 років тому лютий не закінчився для родин Небесної Сотні, то зараз лютий не закінчується для всієї країни. Адріана Дедалович, донька Героя Небесної Сотні, директорка Музею Гідності у Львові, була сьогодні з нами в ефірі Львів Медіа. Дякую вам. Дякую вам.